Цвіте терен. Краса. Люблю квіти. Мене їх садити ще в дитинстві матінка заставляла. Вони у нас вдома на Волині з весни аж до самої пізньої осені цвіли. От я тільки не думав, що цей досвід мені навіть після переїзду до Києва знадобиться. Ні, ну реально, а як ще привернути увагу автодорожників до наших розбитих доріг? Скажу чесно, метод не мій. Його я підгледів в героїв нашого сюжету, які самі навчились з бездоріжжям боротись. Словом, ви дивіться, а я піду колесо розбите в ямі поміняю. Червоний верх, чорний низ. Розкішні форми так і просяться на волю. Софі Лорен, черкаського розливу. Я працюю у індустрії краси, купівля, продаж весільних суконь. Головний фетиш Маріанни Немченко – взуття на приголомшливих підборах. Купаюся в красі щодня. Такій красі шлях на сцену. Ось жагуча брюнетка на перехресті чекає сигналу світлофора. Та раптом стрімко вибігає на дорогу і бах! Наче на шлюбне ложе вкладається біля ями. Може, це екстравагантний спосіб привернути чоловічу увагу? Було 5 пропозицій від чоловіків з різних районів міста. Вони писали мені в мережу Facebook. Але ось красуня дістає фотоапарат. Ну що ж, прощавай, моя Люба. І починає фотографувати ями на асфальті. Кілька красномовних знімків за пару хвилин вже у соцмережі. І про катастрофу на дорозі дізнаються навіть у найвищих міських кабінетах. Ніяких фото у стилі ню. Дівчина з фотиком – шанс на спасіння для черкаського автомобіліста. Не всяка машина доїде до околиці Дніпра. Ну, так, щоб цілою лишитись. Там взагалі ями в коліна. Бампер розбив за того, що ти ниряєш мордою просто в ту яму. Віталій Денець тут народився, виріс і за кермосів. Слово «автодор» для нього особливе з дитинства. Перед зимою, по-моєму, робили дороги, але потім вона... Зиму не пережила, і все, і хана. Повернувшись з АТО, хлопчина вже спокійного життя чекав. Але не тут-то було. Що ти робиш? Ти що, дурак, чи що? Про спокій на його рідній Солончаківській вулиці доводиться лише мріяти. Є дороги! Маємо дороги! Є дороги! Розбита дорога доводить до відчаю. Хто тут проти мера, губернатора чи навіть простого водія катка? Став підпис. Коли вирує обурення, ніхто не розбирається, чия то насправді сфера відповідальності. Дороги досить сильно відрізняються. Буває навіть таке, що дороги підпорядковуються дуже різним структурам, дуже різним органам самоврядування. В останні роки за ремонт міських доріг відповідають місцеві влади. І кожна, звісно, працює по-різному. Проводяться масштабні ремонтні роботи, вони досить гарно піаряться владними структурами, але зазвичай завжди є ділянки, де пересуватися просто дуже небезпечно. Лукавство геть. Лише голі факти. За минулий 2017 рік в Україні відремонтували майже 2200 кілометрів доріг. Це в 20 разів більше, аніж за рік до того. Щоправда, загалом у нас в країні близько 86 тисяч кілометрів автошляхів. А відтак, поки одні б'ються через ями в асфальті, інший щебеню на дорозі раді. Микола і Ярослав – свояки.
Тобто їхні дружини між собою сестри. А вони найповажніші та найавторитетніші персони у ромів закарпатського села Великі Лучки. А мені сказали по секрету, що ви колишній барон, так? Був, да. Да? Був барон, став депутатом. Оце самоврядування більш допомагає ромам, як я коли був бароном. Революція в окремо взятому циганському таборі відбулася. Спробуй тепер всенародно обраному відмов. Офіційні вибори через біля дні. Вони проголосували. Так почався шлях до цивілізованого світу. Причому прокладати його довелося власноруч. Буквально. Ругалися на них на обох. Місцева дорога з часів, коли їхні предки розсікали тут на кибитках, мало змінилася. Постоянно ми бачили, що діти йдуть у школу чистий, із хати виходять чистий, дійдя до школи вже грязно. Хіба що роми пересіли з гнідих коней на залізні. Але із підковами, тобто з колесами, які у цих ямах і втратити можна, стало проблем ще більше. Я все время тверджу, зробіть так, щоб дорога була. І зберіть наших циган і об'ясніть, що нам дорога потрібна. А коли жінка просить, навіть чоловіче ромське серце не витримає. Тож зібралася ромська громада і постановила – прорвемось! Ми сіли і вирішили так, нам з любим способом треба зробити дорогу. Наше ремесло було це кошики плести. Ну, зараз вже люди стали так більш жити по-новому. Обіцяного владою 3 роки чекати. А життя ж зараз іде. Тож кошики і віники відклали. І взялися забодяжити трасу власноруч. Із жартами-примовками засипали щебенем битий шлях. Зробили цю вулицю за один день і другу вулицю за один день. То йдеть і роботали, і більші роботали. Вони тепер, хоча барони без баронства, зате у співплемінників є майже автобан. Прорвались далі. Лялька Вуду проти волинських автодорожників. Ляля буде працювати краще. І комунальний прорив Жені із дизель-шоу. Покупає абонемент спортзал, ви зразу вбиваєте нескільких зайців. Та антипрорив із Запорєбріка. Житлова реформа для російських пенсіонерів. Поміняйте йому квартиру в Магадан. Дивіться далі. Маріана з Черкас на дорожній інспекції мінімум по годині в день витрачає. Б'ється за право одягти туфлі на шпильці і на ямі ногу не зламати. Доброго дня. Можна запитати, коли буде вже ідеальна дорога, щоб я могла відчути себе справжньою жінкою? Я думаю, скоро. Дівчина впевнена, після таких її візитів робота на дорозі закипить, як пристрасть у грудях водія катка. Бо щоб такій красуні відмовити, треба хіба бездушним щебенем бути. І тому вся надія на вас, як на рятівників мого особистого життя. Вона охрестила себе дорожнім воїном. А в місті її кличуть Лялька Маріанна. Саме лялька стала грозою і дорожників Нововолинська. Вирішив взяти якийсь орієнтир, щоб показувати яму. Тобто, якщо яма більше 6 сантиметрів... Метод боротьби із бездоріжжям Андрій Медина вигадав завдяки власним донечкам. У мене є дві доньки, а в них є такі гарні ляльки. Хтось подарив, я забрав. У такий дивний спосіб він позначає дірки у асфальті. Вибираємо самі такі, щоб картинка була. Я фотографую, я ставлю яму. Це було б смішно, та після появи таких світлин в інтернеті до лялечок почали таки навідуватися ремонтні бригади. Минулого разу ми брали цю, тепер давай цю візьмемо. А от ці черкащани твердять, на дорогах зараз не до ігор. Тут потрібен повний брутал. А саме сьогодні зібралися всі небайдужі хлопці, мої друзі. На цих майже грабських руїнах Сашко з друзями по району експропріюють цеглу. Якщо у нас асфальт просто у калюжі на дорогах класти можна,
То чим це не дорожнє покриття? У мене вже просто немає просто більше слів для того, щоб пояснити, люди, скільки можна красти вже? Дружня чоловіча компанія з дружинами і дітьми і ямковий ремонт перетворюється у захоплюючий квест із фізнавантаженням. Так і на фітнес-залі зекономити можна. Ми могли б сидіти вдома і ото розказувати, що коли хто й щось зробить. Ми не надіємося на цю владу, ми надіємося тільки на свої можливості. Ми Руську-Полянську Європу побудуємо. На в'їзді у село Руська Поляна під Черкасами навіть особливий дорожній знак встановили. Імена тих, хто на владу теж більше не сподівався. І кому тепер водії мають дякувати за новеньку дорогу. Десятка ж була, де вона та десятка, щас знайдуть. Кожного, хто жертвував гривні, записували у журнал. За 15 днів зібрали 130 тисяч. Ті люди, які мають КАМАЗи, безкоштовно і цей асфальтний скол привозили. Дорогу відремонтували звичайні селяни. Від автодору, якому вона належить, і досі самі відписки. Хоч дорогу встеляй. Листи, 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 на які йдуть звернення, що коштів служби автомобільної дороги немає. А от мешканці Іршави свою дорогу відкопали у краєзнавчому музеї. Півдороги закладено бруківку. Під сучасним асфальтним решетом виявили столітню бруківку і вирішили її відкопати. Пробували відбійними молотками, пробували фрезою. Нічого у нас не виходило. Підказав, як зняти, простий тракторист. Давайте, каже, я екскаватором це зніму. Пласт за пластом, і у місті Іршава з'явилося 800 метрів рівненької дороги. Покладене ще півстоліття тому каміння виявилося міцнішим за сучасний асфальт. Цегла, звісно, стільки не простоїть. Але від безвиході метод цих хлопців, схоже, пішов у маси. Залатав хто-то здесь. О, це що, у вас є конкуренти? Послідуйте нашому прикладу. Конкуруюча фірма? Але засмучуватися немає сенсу. Ям на черкаських дорогах вистачить на всіх. Ну що, вздрогнули, припадочні? Андрій теж вирушає у черговий рейс по великих вибоїнах невеличкого волинського міста. Лялька, як завжди, на передовій. Дорогу не ремонтують. На ній гарно протестувати підвізку машини. Поглядаючи на численні передвиборчі білборди вздовж дороги, він тільки зітхає і пропонує свого кандидата. Ляля буде працювати краще. За 2018-й планують відремонтувати 3500 кілометрів доріг. Рекорд за часів незалежності. Щоправда, аби привести до ладу усі головні дороги, треба щороку відновлювати 10-12 тисяч. А тому поки прориваємось. Хто як може. Разом прорвемося!